Нас при на ній орієнтуєш. Зараз у Насті буде така складна зв'язка в самому початку. Її дуже хто мало в світі робить. Отлично виконано. Марія Лівчикова її, кстати, робила. Дуже шкода, що Маша так рано закінчила в зв'язку з дуже серйозною травмою. Да. Христина Санькова теж через проблеми з серцем. Настя у нас чемпіонка України на брівні. Зараз буде ще одна зв'язь. Хороша, складна. Соскок сейчас будет тоже сложный соскок. Стоит, настраивается долго перед элементами. Молодец. Выполнила хорошо комбинацию свою. Трошки намахалась, да? Да, ну...